Ну і з особливостями вступної кампанії для майбутніх медиків я почну розмову із Іриною Микичак, заступницею міністра охорони здоров'я України. Пані Ірино, вітаю вас. Доброго дня. МОЗ затвердило порядок вступу до медичних навчальних закладів 2022 року. Які особливості цієї вступної кампанії? Ну, насправді Міністерство освіти і науки затверджує умови вступу, а МОЗ тільки ініціювало певні специфічні зміни, які стосуються вступу до вищих медичних навчальних закладів. І вони насамперед стосуються того, що в нас немає максимального балу прохідного обов'язкового, а ректори, ректорати вищих навчальних медичних закладів вправі встановлювати в своєму університеті прохідний бал, оскільки ми надзвичайно зацікавлені в приході нових молодих кадрів, у нас є велика потреба в молоді, тому відповідно ми розширюємо дещо вступ в вищі навчальні медичні заклади. Але формула, яка встановлена Міністерством освіти і науки, і ті ж той склад мультидисциплінарного тесту, він залишається як і для всіх вищих навчальних закладів. Ну, скажіть, будь ласка, чи зможуть вступники скористатися тільки результатами мультипредметного тесту? Чи можна буде вступати за результатами минулих ЗНО попередніх років? Так. Це передбачено умовами вступу, затвердженим Міністерством освіти і науки. Можуть скористатися минулорічним тестом. Є формула відповідна, яка вираховується, і за даними цієї формули, тоді вже є прохідний бал, який визначається, ну, конкурс встановлюється по цьому прохідному балу. Формулу також передбачено і бал додатковий тим абітурієнтам, які пройшли, мали змогу пройти підготовчі курси відповідні. Є можливість обрати перелік спеціальностей, перелік вищих навчальних закладів. Тобто є широка можливість вибору і вступу до вищого навчального, в тому числі медичного закладу у цьому році навчання. Ну а які можливості є у тих, хто виїхав за кордон? У який спосіб вони зможуть вступати в українські медичні вузи? Можливо, є якісь домовленості з західними медичними закладами, навчальними закладами, я маю на увазі? Ну, насправді ми зацікавлені в тому, щоб максимально наші абітурієнти, випускники шкіл поступали в українські вузи. Вони не здають жодних екзаменів, вони створюють кабінет абітурієнта, вступника і подають всі свої документи в цей кабінет. Тобто їм спеціально особистої участі немає потреби, тому всі можливості, максимально спрощений вступ, максимально, скажімо, бал не буде високий прохідний, оскільки це мультидисциплінарний тест, це не є чотири окремих екзамени ЗНО. Тобто є можливості обирати між... У нас є 14 вищих навчальних медичних закладів в Україні, так званих класичних медичних університетів. Окрім того, є в деяких підпорядкування Міністерства освіти і науки також велика кількість приватних навчальних закладів, де готують за спеціальностями охорони здоров'я. Тому вибір буде широкий. І ми переконані в тому, що наша молодь є патріотичною, відповідальною, і вона також думає про майбутнє України, тому можливості для вступу є. Я правильно розумію, що реєстрація електронних кабінетів розпочнеться 1 липня? І от хотілося б запитати, от за вашими очікуваннями, цьогоріч буде багато охочих навчатися у вишах, у медичних вишах? Це все ж таки війна внесла корективи? Які, якщо нам внесла певні корективи, тому що є університети, які, на жаль, зараз не можуть працювати там, де вони звично працювали, на тимчасово окупованих територіях чи в тих територіях, де ведуться бойові дії. Ми маємо релоковані медичні університети, зокрема Донецький медичний університет, який в час війни, яка триває, нагадаю, вже 8-й рік працював в Краматорську, в Маріуполі. Цей університет переміщений, його можливості, навчальна база до Кропивницького, а Луганський медичний університет переміщений до Рівного в приміщенні, які надані військовою адміністрацією. Є дещо утруднена зараз ситуація в Запоріжжі і в Харкові, але ми переконані, що до початку навчального року вдасться нашим Збройним силам зміцнити свої суттєво позиції і вже буде можливість вступати. Зрештою, зараз навчання відбувалося в онлайні, тобто саме місце локації не так вже й впливало, але, звісно, онлайн-навчання, воно все-таки впливає на
підготовку практичну наших вступників, але мені видається, що цього року наші вступники знову ж таки виявлять свою таку громадянську свідомість і будуть в Україні навчатися, тому що можливості в нас все-таки університетів є більше, ніж наприклад, в сусідній Польщі, і є мовний бар'єр, звичайно, є різні інші перешкоди і бар'єри. Ми сьогодні тісно співпрацюємо з іноземними університетами. Буквально 15 хвилин тому у мене закінчилась нарада з ректором наших всіх університетів, ректора Варшавського університету, які є можливості такого партнерського навчання для того, щоб наші студенти навчалися в Україні, але залучали кращий досвід, який є в європейських країнах. Якщо ж наша молодь має бажання їхати в Європу навчатися, то такі можливості вони мають на засадах конкурсу, який відбувається в кожному з європейських університетів. У мене є ще питання по цій темі, але є ще одна важлива тема, яку ми ніяк не можемо оминути. Дивіться, вона стосується осіб з інвалідністю. Чи потрібно таким особам для отримання соціальних виплат проходити повторний огляд для підтвердження інвалідності? І які виплати, послуги та пільги залишаються за особами з інвалідністю зараз? Так, насправді це дуже важливе питання, багато людей звертаються, оскільки не до кінця володіють інформацією. Це важливо, що ви зачепили цю тему. Буквально з перших днів війни Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством соціальної політики відпрацювало, і урядом було прийняті відповідна постанова. Це постанова номер 390, і цією постановою визначається кілька принципово важливих речей. Перше, що на період воєнного стану суттєво спрощено саму процедуру встановлення і продовження інвалідності. Для отримання соціальних виплат особам з інвалідністю проходити повторний огляд для підтвердження інвалідності, звертатися чи приходити безпосередньо в медико-соціальну експертну комісію, МСЕК відомий, немає жодної потреби. Тобто наголошую, щоб отримувати виплати, не потрібно приходити і продовжувати. Тобто продовження відбувається автоматично, термін дії інвалідності, індивідуальна програма реабілітації, вона продовжена на період дії воєнного стану. І строк для того, щоб пройти повторний огляд, потім, коли вже наступить цей момент, якщо він припадає, цей повторний огляд, на період дії воєнного стану на території України, то цей термін проходження повторного огляду переноситься на строк не пізніше 6 місяців після припинення його дії чи скасування воєнного стану. Тобто люди з інвалідністю можуть абсолютно спокійно зараз собі займатися своїми, так мовити, справами, наскільки можливо дбати про збереження свого здоров'я. Їм не потрібно приходити на МСЕК для того, щоб продовжувати інвалідність. Якщо ж виникає ситуація, і та чи інша людина, той чи інший громадянин України має проблеми, з'явилися нові проблеми зі здоров'ям, а в часі війни, звісно, таких речей набагато більше, тому що є травми, поранення, тому подібно, то ця людина також, вона не зобов'язана прийти на засідання комісії на МСЕК. Важливо звернутися до сімейного лікаря за місцем проживання постійного, а якщо ні, то за місцем тимчасового проживання, і в дистанційному режимі, виключно за медичною документацією, буде оформлена вся необхідна справа, індивідуальна програма реабілітації, і відповідно будуть організовано нарахування соціальних виплат. Дякую. Тому, дякую, пані Ірино. Дякую за вашу розповідь, за вашу роботу, звісно. Це була Ірина Микичак, заступниця міністра охорони здоров'я України. Дякую вам ще раз. На все добре.